Міський голова Дніпра Борис Філатов заявив, хто нагнітатиме ситуацію, отримає від коша. Таку принципову позицію він озвучив на 16-й сесії міськради. Якими турботами живе місто в умовах російської агресії, знає наша Лада Донець. Дніпро – частина сильної та незалежної України. І незалежно від політичних поглядів, всі зараз, як ніколи, єдині. Такими словами відкрив чергову сесію міськради мер Борис Філатов. Дніпро, не дивлячись на вторгнення Росії, продовжує будувати стадіони, ремонтувати дороги, облаштовувати парки. Усі комунальні підприємства, школи та дитсадки працюють. Очільник Дніпра наголосив – наша сила в умінні діяти розсудливо. Свою промову міський голова виголосив російською, аби зрозуміли і у Дніпрі, і за його межами. Мы не нуждаемся ни в поддержке, ни тем более в помощи соседнего государства с его больными имперскими амбициями и искривленной реальностью. Здесь, в Днепре, мы все вместе пережили страшный 2014 год и за эти 8 лет стали только сильнее. Мы никому не отдадим то, что мы создали. Город наших надежд, город будущего наших детей, город, который, как и вся наша страна, хочет мира, но готов защищать себя и своих людей. Після промови – вшанування дніпрян. Відзнаку почесного громадянина Дніпра вручили вдові Івана Шулика, який у 1991 році встановлював перший синьо-жовтий прапор у Дніпрі. А сім'я трагічно загиблої на Південмаші Віри Лебединець отримала медаль захиснику вітчизни. Донька Віри, Кіра, отримуватиме щомісячну матеріальну допомогу до свого повноліття. Одне з нагальних питань – захист та спокій дніпрян. Депутати затвердили програму про сприяння територіальній обороні Дніпра на 2022-2026 роки. На її реалізацію в міському бюджеті запланували 140 мільйонів гривень. Є розпорядження міського голови щодо сприяння територіальної оборони і надано доручення нашому департаменту цивільного захисту щодо підготовки пропозицій, щодо підготовки бази для того, щоб створити центр територіальної оборони. На порядку денному низка й інших рішень, що стосуються життєдіяльності міста. Серед них – придбання 14 трамваїв. Купуватимуть їх вживаними у Європі. До Дніпра вагони почнуть поставляти наприкінці весни. Приблизна вартість одного трамвая – 1 мільйон гривень. Міські обранці проголосували і за збільшення фінансування проєкту «Бюджет участі». Цьогоріч суму на стартапи дніпрян збільшили на 8 мільйонів гривень. Фінансування програми вже сьогодні збільшено як і в програмі, так і в бюджеті до 56 мільйонів 400. І вже найближчим часом у нас з'являться нові переможці, які приймали участь у 6-му етапі бюджету участі в 2021 році. Депутати Дніпра вирішили й долю готелю «Парус». Як відомо, 1 лютого рішення Верховного суду недобудова повернулась у власність міста. Після цього мер заявив, що її знесуть. На сесії визначили й демонтажника – це КП «Дніпроековторресурс». Коли буде демонтаж, поки невідомо. Наступна сесія міськради – за місяць, 23 березня. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».